Поговоримо про зусилля росіян дестабілізувати ситуацію у сусідніх із нами державах. Подібні дії Росія вчиняла і щодо України багато років. Йде мова про активізацію п'ятої колони, агентури російської. В цьому випадку про Молдову ми говоримо. В Москві відбулося таке збіговисько, зборище фактично налаштованих проросійським чином, не знаю, чи їх можна назвати політиками, агентури російської, які себе називають молдовськими політиками. Це політичні партії та утворення, які так чи інакше наближені, афілійовані до олігарха-втікача Ілона Шора. Є такий багатій молдовський, який перебуває в бігах у Росії і всіляко, скажімо так, хоче повернутися до влади. Отже, його прихильники створили такий собі передвиборчий блок «Перемога», «Вікторія», так чи як вони його назвали, молдовською чи румунською мовою. І от бачимо, як все це виглядало. Все це відбувалося саме у російській чомусь столиці, на території Росії. Очолив цей блок сам Ілон Шор, а також так звана Башкан Гагаузі Євгенія Гуцул стала виконавчим секретарем політради цього блоку. Ми знаємо, що гагаузький сепаратизм з боку Москви всіляко підігрівають, підсилюють. І цю жінку, політикиню Євгенію Гуцул Росія підтягує абсолютно до себе. Вона і з Путіним якось перетиналася, бачилася в Сочі нещодавно і всіляко підкреслює свою прихильність до Росії. Отже, в Молдові назвали фактично все це зборище, звичайно, що такими агресивними і злочинними діями Росії проти державності Молдови. Але ми бачимо, що це не зупиняє ніяк Москву, і Москва всіляко фінансує, підтягує до себе подібну агентуру. До цього передвиборчого блоку «Перемога», так званого, війшли і партії Шор, а також «Відродження», «Шанс», «Альтернатива», «Сили порятунку Молдови». Декілька таких утворень різноманітних знайшлося, які готові розхитувати ситуацію в своїй рідній державі і грати на руку Москві. Проте, власне кажучи, наскільки впливовими є ці усі персонажі, які в Москві зібралися безпосередньо у Молдові, які у них шанси на перемогу, на зміну ситуації в країні, на розхитування цієї ситуації. Говоримо із Володимиром Тхориком, журналістом-розслідувачем видання «Райс Молдова» в нашому ефірі. Володимире, я вас вітаю. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую, що відгукнулися на наше запрошення поспілкуватись на цю тему в ефірі 24-го каналу. Отже, власне, охарактеризуйте вже з вашої точки зору, що у Москві відбулося, що це за з'їзд такий, наскільки життєздатний і конкурентний оцей блок «Перемога», і які він шанси має на майбутніх виборах у Молдові? Москва в Молдове проигрывает старые сюжеты, которые она проигрывает из года в год. То есть это русский язык, это вера, это нет движению на Запад, где фашисты, геи, лесбиянки. То есть старая пластинка, просто она включена в проигрыватель под названием «Группировка Шора». Напомню, что группировка Шора — это ее называют организованной преступной группировкой, которая соучаствовала в выводе из Молдовы, то есть в краже из Молдовы около $1 миллиарда евро. Для Молдовы, самой бедной страны в Европе, это третий ВВП. То есть эта группировка, украв из Молдовы 10 лет назад чуть больше 1 миллиард, 10 лет, да, исполняется в этом году, 1 миллиард евро, она часть этих денег, возможно, реинвестирует в то, чтобы вернуться к власти и защитить свои выведенные, наворованные активы. Все очень просто. И поэтому тут как раз эта группировка пригодилась Кремлю. С Кремлем в Молдове уже более-менее адекватные политики после полномасштабного вторжения в Украину сотрудничать не хотят. Поэтому ту пластинку, которая проигрывает до сих пор еще Додон, бывший президент Молдовы, еще некоторые другие маргинальные партии Молдовы, эту пластинку сейчас оставили в проигрыватель под названием Шор. И этот Шор тоже проигрывает русский язык, ходят как с мантрой по кругу. Ничего нового нету. Насколько у них велики шансы, поддержку этих пророссийских мантр, традиционно
пророссийские молдавские партии имеют там, где проживают русскоязычное население. То есть это юг Молдовы, Гагаузия. Мы видели на съезде в Москве руководство этой автономной области молдавской, Гагаузской. Там была председатель так называемого правительства Гагаузии, исполкома Евгения Гуцул, также глава местного гагаузского законодательного органа Константинов. То есть все высшее руководство Гагаузии, да, было на съезде. Еще эти нарративы, они близки русскоязычным украинцам севера Молдовы. Да, в Молдове некоторые украинцы, они в отличие от Украины. Поэтому, к сожалению, несколько сотен тысяч человек поддерживают пророссийские нарративы.